файним людям наше сердечне вітанечко на каналі. Файні квіти, городина, садочок. Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра. Що ж, ваше прохання виконуємо. Ви питали і просили нас скласти такий гороскоп для інкубації домашніх птахів на квітень 26-го року. Але дуже цікава ситуація. У нас завжди вихід повинен бути, він дійсно дуже успішний і майже 100% здорових пташенят. Це період, коли у нас спалений шлях місяця і сама повня йде. Ось оці 3 дні до 1-2 доби за день до повні і після повні 1-2 дня. Отже, дивіться, у нас перше так виходить, що в кінці квітня починається вихід пташків 29 квітня і повинен завершитися 3 травня. До речі, хтось написав із початківців, що ось неправильно ми відраховуємо, тому що от тільки курка сидить, квочка, рівно 3 тижні, і тоді починають одночасно всі курчата з'являтися з яєць. Це неправда, тому що ми багато років цим займалися. У нас дуже цікава ситуація була з гусинею, яку збираємо вже яйці завчасно і викладаємо яйця вже під гусиню, під квочку гусиню вже в той час, коли треба, щоб вилупилися в повню. І у нас вийшло, що перше гусенятко вже з'явилося на 27-й день. Ми його забрали під лампу, годували, а вже інші з'явилися на 30-й і 31-й день. І ось потім у нас гусятко стало гусем, який був атаманом у нашому гусиному стаді. Так що, дивіться, це таке діло дуже важливе, і кожне яйце має свою долю і свій час на те, щоб прийти в життя. Є загальні такі дані, а вже в цей період ми повинні слідкувати. Отже, нагадаємо, що в нас не просто буде в травні вихід, а в кінці квітня починається ще раз. 29 квітня починається вихід, будьте вже готові підглядати, що там коїться під гусинею. Та й, до речі, і під куркою, і під іншими пташками. Та інкубатор теж завчасно заглядайте, все робіть вчасно. І цей вихід з 29 квітня по 3 травня може бути. Якщо вийде на 1 травня, 2 дуже добре, і 3 теж. Давайте розглянемо по нашим птахам. І так, дивіться, у нас така ось справа. Для курей ми закладаємо яйця на інкубацію з 13 по 15 квітня включно. Гуси-індики з 4 по 6 квітня. Перепела з 16 включно по 18 квітня. Ось мускусні качки, вони вирішили, що їм треба з березня розпочинати свою справу. Так, вони дуже довго в нас знаходяться в інкубації, яйця мускусних качок. І тут треба слідкувати вже, щоб закладка була у вас з 25 по 28 березня. Тобто в кінці березня. Я тепер зрозуміла, чому ви так просили, щоб завчасно зробити на інкубацію. І те ж саме у нас з качками білою, українською, башкирською та пекінською. Тут починаємо закладати яйця на інкубацію цих качок з 29 березня по 2 квітня. І отримаємо вихід з 29 квітня по 3 травня. Мабуть, відповіли на всі ваші питання. Відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік, які дуже багато різних птахів вирощували у своєму господарстві. Був у нас такий досвід, що ми поклали яйця так, що вони вийшли не в повню, а в дні гекати. Там нічого не вийшло. Всі бовтуни були. І от ми тоді почали розбиратися і виясняти, що ж це таке, чому так воно виходить. А здається, дуже все просто. Не здається, а треба знати. Є просто досвід, а потім шукаємо знання. І якщо вони вам дуже-дуже корисні, ми будемо раді
І дякуємо вам за коментарі, за ваші розповіді, за те, що ви ділитеся своїми успіхами. А ми бажаємо вам удачі і успіхів у всіх ваших справах і в справі розведення домашніх птахів. На цьому завершуємо наше відео. На все добре. Бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.